Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про ланцюжок подій, який готують у Дніпровському музеї «Машини часу». Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії SMM-менеджерка музею «Машини часу» Марина Прудникова та учасник ретро-пробігів, любитель автомототехніки Ілля Мягко. Вітаю вас. Вітаю. Пані Марино, розкажіть, будь ласка, що це за захід і з якою метою він проводитиметься? Це дуже цікавий захід. Стосовно мети, я вам розкажу власну історію. Доводилось мені бути у Німеччині в музеї мистецтв. І столкнулася я з тим, що там не було екскурсовода. Там були, знаєте, ці електронні гіди. Але ж із доступних мов, більш-менш знайомих, там була лише англійська. І тому, коли ти підходиш в музей до якихось картин або експонатів, ну, власне, тільки візуально ти можеш щось зрозуміти. Мало зрозуміло було, так. І тому я навіть не пам'ятаю назву музею, бо це ніби пройшло повз мене. І в нашому музеї ми також бачимо різні групи відвідувачів, які, наприклад, також приходять в музей просто подивитись. Вони не залучають так. Екскурсоводи, так, вони просто проходять, прогуляються, і здається мені, що вони мало що запам'ятовують, цікаво для себе інформації не виносять, ну, може, зроблять пару фото гарних і все. А є у нас такі відвідувачі, які прям занурюються, які відвідують екскурсії, які проходять квести, і таких відвідувачів більшість, що радує, власне. Так от, ми хотіли би, щоб їх стало ще більше. Тому ми придумали цей захід, ланцюжок подій, бо там треба пройти кілька етапів так, в цьому ланцюжку, аби виграти, скажімо так, приз. А приз цікавий – це поїздка на ретро-авто містом. Вона не тривала, але ж ви отримуєте емоції і можливість зробити класні фото або відео. Коли саме це стартує, цей захід, скільки він триватиме і хто як зможе долучитись до нього? Так, долучитись може будь-хто. Захід цей починається вже в цю п'ятницю, 2 лютого. Триватиме він, ну, 2 місяці, а там за популярністю можемо продовжити, будемо дивитися. Розповідати про обману, так? Так, завдання. От ви сказали, що там ряд завдань треба буде виконати учасникам. Так, що ну, це? Перше завдання – це прийти в музей і придбати вхідний квиток. Далі… В кількості 3 осіб. Сім'я від 3 осіб. Так, і ще ми хочемо, щоб проводили люди більше часу з родинами, з друзями, бо це весело. Ну, в музеї можна і одному гарно провести час, але ж коли це приходить компанія, там веселяться ще більше. Отже, ви придбали вхідні квітки в 3, наприклад, або більше. Або навіть якщо ви прийшли сам, там є така умова, що треба з собою привезти ще 3 друга. Якщо друзів зразу немає з вами, то ви можете купити їм квитки наперед. За кожен етап ви отримуєте на отакому бланку печаточку. Їх треба зібрати 6. І це буде ваш пропуск на поїздку на ретро-авто. Отже, вхідні квитки і далі. Ви слухаєте безкоштовну екскурсію у музеї, яка у нас проходить у суботу та неділю, двічі о 12 та 15 годині. Якщо раптом ви вирішили відвідати музей у п'ятницю, коли у нас не проходять безкоштовні екскурсії, тоді вам потрібно записатись на приватну екскурсію. Чому на екскурсію? Ну, по-перше, ви дізнаєтесь більше про музей, а по-друге, у кінці екскурсії екскурсовод вам поставить запитаннячка, на які треба відповісти. І за відповіді також ставить вам печатку у бланці. Далі треба зробити публікацію у соціальних мережах з відміткою музею і пройти квест. У нас їх 3 на вибір, є дитячий квест і 2 дорослих, ну там 10+ років, полювання на Запорожець та музика без меж. Музика без меж, так, Ілля, дякую. Після проходження квесту також ви отримаєте печатку. І далі закріпити, так би мовити, цей успіх, ми вас запрошуємо у кафе-музею. Там треба буде придбати 3 молочні коктейлі. Готуємо ми їх чудово, по старій рецептурі, на старому обладнанні, у тому радянському. Вони смачніші, навіть, мені здається, ніж тоді були. Ось.
Ось такі це, етапи, такі так, сюрпризи. За це також печатка. І в кінці, коли ви збираєте всі 6 печаток по етапам, ви можете вибрати із 4 представлених ретро-автомобілів один, на якому ви хотіли прокататись містом. І записатись на це дійство через тиждень. Угу. Тобто отак одразу вже можна насолодитись своїм подарунком-сюрпризом. Планувати. Запланувати. Так, так. Угу. І через тиждень, так. Зрозуміло, дякую. Бо автомобілі у нас не нові, і я хочу перелічити, що у нас у списку є. Так, будь ласка, які там на вибір? На вибір у нас ЗАЗ 968М 1980 року, Opel Monza 79 року, Ford Fiesta 1980 року і Fiat 850 1969 року. Чому вибір таких автомобілів? Запорожець ЗАЗ 968М – наш вітчизняний народний автомобіль. І в 2024 році, 15 червня, виповниться 15 років, як останній Запорожець зійшов з конвейеру в місті Запоріжжя. Ford Fiesta – автомобіль дуже тісно пов'язаний з Німеччиною, бо він був спроєктований у Німеччині і для європейського ринку. І за спогадами конструкторів автозазу, в певних моментах послугував для майбутньої моделі ЗАЗ 1102 Таврія, де в чому якісь дизайнерські рішення. Fiat 850. Як пані Марина згадувала, у нас є квест «Полювання на Запорожець», його часто плутають із запорожцем, відвідуючи музеї, які купують цей квест. І тому теж його вирішив додати до цього списку. Ну і, звичайно, Opel Monza 1970 року. Єдиний спортивний купе німецького концерну Opel. І він обраний тому, що у 2024 році, у листопаді, виповнюється 35 років падінню Берлінської стіни. І цей Opel Monza, їх було випущено десь близько 47 тисяч автомобілів, був тою бажаною суперавтівкою, які хотіли наші люди отримати на початку 90-х, як відкрилися кордони, і Україна стала незалежною. Ось такі ці автомобілі на ходу, так? На ходу. Ці всі автомобілі на ходу. Але чому такий тайм-аут на тиждень? Кожен автомобіль перед поїздкою треба підготувати, звісно, обслужити. Заправити. Заправити свіжим пальним. Так. І щоб ніяких нюансів не було під час дороги. Хоча, ну, може там у нас невеличка поїздка, десь приблизно 8 кілометрів по нашій прекрасній набережній Перемоги. Так. Може бути якийсь нюанс, і, наприклад, підстоп на заміну колеса. Буде час пофотографуватись біля свого головного приза. Так, обов'язково фотосесія для переможців, тих, хто отримав всі печатки. І фотосесія входить в маршрут. Зрозуміло. Скільки взагалі плануєте охопити учасників в рамках цього заходу? От майже 2 місяці він буде тривати. От як ви думаєте, скільки приєднається до цього квесту і до цих завдань? Ну, бажаючих багато, на мій погляд, тому що люди з задоволенням проходять всі ці етапи в музеї і так. І так. А тут мати такий бонус у кінці, чому ні? І гарно провести час, і ще й потім... Так, і багато питань. Музей є обмежена кількість експонатів, яких можна посидіти. І, ну, це історична цінність багатьох експонатів. І це, так би мовити, певна бонусна акція для наших відвідувачів. 4 авто, але певні треба вирішити вони завдання. Вони всі класні. Поціновувачі спорткарів знайдуть щось для себе. Монзі, так, на кожен смак, можна так, сказати. Так, на кожен смак, дійсно. Чи раніше проводили подібні заходи? Можливо, щось схоже, аби на це, щоб люди розуміли, як? Ні, це вперше. У нас є 2 авто, в яких можуть дітки посидіти, пофотографуватися, але так, щоб поїздити містом, ні, такого. Це тільки, якщо у нас будуть ретро-зустрічі, наприклад, для дітей переселенців. У нас щовесни 2022 року від повномасштабного вторгнення проводяться певні зустрічі, щоб якось розважити дітей, бо це вразлива група під час бойових дій наших, на жаль. І плюс-мінус подібна акція, тобто кожен учасник пробігу, який волонтер надавав свою машину, він зобов'язаний був взяти мінімум одного переселенця до себе. Так, ми залучали не лише свої власні авто, а й любителів ретроавтомобілів, тобто показали місто там без фотографування, бо під час військового стану заборона будь-яке фото-відеозйомка. Просто покатати людям з таким антуражем. І, ну, діти, я бачив дітей, от, пам'ятаю, в першому пробігу там з гіпсованими руками були. Я не пам'ятаю ситуації, звідки у нього гіпс на руці був, але задоволення у них було просто феноменально. От, і
ці, от, ці акції, емоції потроху-потроху і сплелися в цій події, як ланцюжок подій. Так. Дійсно, це емоції і враження. На які результати в рамках цього заходу ви розраховуєте? Які, можливо, відгуки хочете побачити, почути? Ну, по-перше, ми хочемо зблизити родини, щоб вони разом приходили, проводили час у вихідні, розважалися, щоб їм було весело. Це не головніше, а так... Ну, в мене, наприклад, я на цих вихідних запросив своїх колег до музею, показав їм, наскільки може бути нестереотипним сучасний музей. Тобто багато людей наживуть стереотипами сталості того ж самого музею, в якому виставляють Монолізу. Так. Музей машини часу, він відходить від стереотипів, слідкує за інноваціями у музейній справі. Інтерактивний. Інтерактивний. Тобто є додаткові, як кажуть, ну, ті ж самі квест. І не один. І не один, на вибір. Тобто для різних вікових категорій, для різних бажань. Плюс постійно змінюється експозиція. Навіть от цю неділю, коли я був з колегами у музеї машини часу, люди заходять, а у вас тут все помінялося? Ага, неочікувано, так? Кожні 2-3 місяці експозиція змінюється, відкриваються нові виставки, так. Щось змінюється, події, перестановки навіть транспортних засобів. Були такі ситуації, що люди приїжджали спостерігати якийсь там певний рідкісний транспортний засіб, а його нема. Тому є інший. Важливо підписувати на соціальні мережі музею, щоб слідкувати за новинами. Так. Бо є люди, каже, на фото, каже, так фото півторарічної давнини. Тому важливо і співпрацювати. Як у соцмережах, дивитися за анонсами. Тобто є люди, які дивились за анонсами наших квестів, там навіть було таке питання в полюванні на запорожець. Один запорожець, до речі, я його не знайшов, а от люди його знайшли, бо вони підписані були на Facebook-сторінку музею машини часу, і там була фотографія цього запорожця, і вони здогадалися там по завданням, знайшли його. Я особисто не знайшов, колеги мої теж не всі знайшли, а от ті, хто підписували, уважні. Так, на соціальні сторінки, вони знаходять для себе питання, їм це цікаво. До речі, в тих квестах є свої певні призи для заохочення відвідувачів. Деякі речі, як кажуть, ну, треба віддавати людям, заохочення так. Певного плану. От такі. Пане Ля, до ефіру ви говорили, що якісь ще призи готуєте, сюрпризи учасникам. Що це може бути? Це гарний настрій, по-перше. По-перше, гарний настрій. По-друге, ну ви знаєте, автомобіль – це така річ, що в нього може бути будь-який сюрприз. Ніхто не застрахував. Особливо у ретро автомобілі. У ретро автомобілі, тобто у нас був навіть під час останнього пробігу заглох, взагалі ні в яку. Що робити в такій ситуації? Я кажу, діставати свій багаж знань, так. Порухати всі дроти і автомобіль заведеться. От, і ні від цього ніхто не застрахований. Ну, таке життя, воно техніка, вся техніка, вона має, каже. Але сподіваємось, сюрпризи будуть лише приємні. Так, дійсно. Це саме головне. Але, як кажуть наші відвідувачі, коли щось нестандартно виходить, емоції ще більші. Звісно, бо це неочікувано. Неочікувано. Які побажання, поради можете дати учасникам? Ну, по-перше, знаходьте час для відпочинку всієї родини. Так, для цікавого відпочинку. Для цікавого відпочинку. Розширюйте свої горизонти. Бо в нас музей називається технічний музей, а машини часу. Науково-технічний. Науково-технічний, правильно, поправляють. А багато думають, що у нас музей автомобілів. Лише і все. І лише і все. Це часто ми отримуємо такі коментарі, що типу, ми приїхали, дивіться на автомобілі, а тут більше, ніж автомобілі. Так, тому що це технічне, це техніка, машини. Машин же ж багато. Є і швейна машинка, і пральна машинка. Це теж машина. І багато брендів, відомих автомобілів-виробників, починали з інших машинок. І Honda, і Toyota. Досі можна купити швейні машинки цієї марки. Тому машини – це дуже широкий. Великий спектр. Великий да. спектр. І головне – розбивати ці стереотипи, що ми не конкретно автомобільний музей, ми машини. Вони в часі, вони з минулого часу. І вони різні. Так, дякую. У нашій студії присутні представники засобів масової інформації. Можливо, є запитання? Немає. Зрозуміло. Тоді ще раз, будь ласка, анонсуйте, коли саме стартує, скільки триватиме і як можуть взяти участь. Так, уже в цю п'ятницю з 2 лютого ми починаємо ланцюжок подій тривалістю приблизно 2 місяці. Найголовніше – це приходьте у музей, беріть гарний настрій, беріть друзів або родину, придбайте бланк ланцюжок подій, пройдіть всі етапи і отримайте головний приз – поїздку на ретроавто. Дякую. До речі, що нового придбали останнім часом, можливо, що змінили саме в музеї машини часу, що може здивувати відвідувачів? Ну, один із останніх експонатів, який заїхав в експозицію,
Це старовинний трактор 30-х років, як він називався, ВТЗ. Угу. От, і це з останніх подій. Він був присвячений виставці колгопс у музеї, присвячений працівникам сільського господарства в середині листопада. От такий деревний трактор, зараз відбуваються його реставраційні роботи по ньому, потроху збираємо інформацію і маємо майбутнє надію запустити його. Тобто він ще може стати на колеса? Ну, у нас мета основна, кожен експонат має самостійно рухатись. Це головне право музею машини часу. Ми маємо дійти до результату, що кожен експонат має їхати і працювати. Бо цього... і час не стоїть на місці. Так, і ну, знаходяться технології, знаходяться інформації. Багато інформації може не бути зараз, через півроку, рік вспливає ця інформація, хтось щось подібне робив, підкажуть нам. Тобто така ситуація, ну, тривалі бувають процеси. Деякі десятиліттями відновлюються машини. Так, дійсно. Тому дійсно є які враження отримати позитивні і розширити свій кругозір у музею. Бажаємо перемоги всім учасникам на цих змаганнях-квестах. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про ланцюжок подій, який готують у Дніпровському музеї машини часу. В гостях нашої студії були СММ-менеджерка музею машини часу Марина Прудникова та учасник ретро-пробігів, любитель автомототехніки Ілля Мягков. Дякую, що завітали. Дякую, на все добре. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook OpenTV Media/відкритий та читайте на сайті OpenTV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.